Уряд України сьогодні запроваджує мораторій на виплату так званого російського боргу. Вкотре нагадаю, що Україна провела реструктуризацію боргових зобов'язань за адекватними кредиторами, які прийняли умови і пропозиції української сторони. У зв'язку з тим, що Російська Федерація відмовилась, не дивлячись на непоодинокі наші спроби щодо підписання угоди про реструктуризацію, в тому числі і з ними, прийняти наші пропозиції, Кабінет міністрів України запроваджує мораторій на виплату так званого російського боргу. Ми запроваджуємо мораторій на виплату 3 мільярдів 75 мільйонів доларів російських бондів. Окремо, додатково, уряд України також запроваджує мораторій на виплату 507 мільйонів доларів США, які дві українські компанії, це КБ «Південне» та компанія «Укравтодор», мають як боргові зобов'язання перед російськими банками. З сьогоднішнього дня виплати по цим боргам на загальну суму 3 мільярди 582 мільйона доларів на користь російської сторони зупиняються. До моменту або прийняття наших пропозицій по реструктуризації, або відповідного судового рішення. Вкотре підкреслюю, що ми готові до судової процедури з російською стороною.